Вітаю вас! Четвер, 2 лютого на календарі. І ми розпочинаємо формувати інформаційні підсумки цієї доби. Чим вона запам'яталась, готові розповісти наші журналісти. І сьогодні у випуску, серед іншого, поговоримо про таке. Органи прокуратури області плідно попрацювали протягом 2016 року. Які результати їх роботи? Після дворічної перерви поновив свою діяльність Херсонський обласний осередок Всеукраїнської асоціації магістрів державного управління. Новий розмір мінімалки став приємною звісткою для багатьох бюджетників та справжнім випробуванням для представників малого і середнього бізнесу. В рамках домовленостей між урядами України та Китаю в область надійшли майже 7 сотень комп'ютерних класів. Серед щасливчиків – загальноосвітня школа номер 13. Далі про це та інше детальніше. Ініційовані головою обласної ради безкоштовні медичні аналізи в закладах охорони здоров'я Херсонщини проводяться. Фінансування як основне, так і додаткове передбачено, не вистачає лише народного контролю. Про це під час брифінгу журналістам повідомив Владислав Мангер. Найбільша потреба у безкоштовній діагностиці у пенсіонерів, які становлять третину населення, наголосив він. За допомогою людей, а їх звертається до 25 осіб щодня, обласна влада планує моніторити роботу надавачів даних безкоштовних послуг. За невиконання рішення обласної ради відповідатимуть керівники медичних закладів-порушників. Далі пряма мова. Ми провели обговорення це з усіма депутатами. Підтримали всі депутати обласної ради про фінансування безкоштовної медичної діагностики в Херсонській області, у медичних закладах Херсонської області на території міста Херсон. Спочатку було виділено десь приблизно 1 мільйон 300 тисяч гривень, це на грудень та січень. Після цього депутати підтримали додатково виділення на перше півріччя ще 3,6 мільйонів. І щоб дофінансувати цю програму, ми будемо виділяти, я думаю, на найближчим часом ще 3,6 мільйонів, ми закриємо найближчий рік. Чому я сьогодні зібралася? Зібралася, щоб звернутися до громадськості, звернутися до журналістів, звернутися до людей, щоб нас взяти під контроль це питання. Оскільки, знаєте, у нас багато що заговорюється, щось зробили, виділили кошти, через місяць-два зняли з контролю, і це питання заговорилося. Ну, лікарні почали цього відносити, що кошти їм положено отримати більш нічого. Тому ми ще додатково відкриємо 4 лінії найближчим часом, проінформуємо громадськість, проінформуємо населення, щоб населення об'єднувалось, зверталось і був обов'язковий зворотній зв'язок. Недопущення порушення конституційних прав громадян, засуджених, протидія неправомірній діяльності правоохоронних органів та працівників прокуратури, запобігання корупції. Над цим плідно працювали органи прокуратури області протягом 2016 року. Про результати їх роботи – далі у сюжеті. Досудове розслідування про корупційні злочини розпочато у 49 кримінальних провадженнях. За результатами розслідування до суду направлено 6 обвинувальних актів стосовно 6 правоохоронців, які вчинили корупційні злочини. Загалом притягнуто до відповідальності 59 осіб, серед них депутати сільських та селищних рад, посадові та службові особи, працівники органів поліції та Державної кримінально-виконавчої служби. Приділялась увага питанням протидії злочинності, у тому числі організованим формам її розпочато 6 кримінальних проваджень корупції. До суду направлено 57 обвинувальних актів. До адміністративної відповідальності притягнуто 59 осіб. 2016 року на користь громадян та держави прокурорами заявлено позови на 368 мільйонів гривень. За результатами представницької діяльності прокуратура області спромоглась повернути до держави 4,5 тисячі гектар землі. З них понад 128 гектар – це землі рекреаційного призначення. Пріоритетними завданнями для прокурорів регіону є протидія правопорушенням, пов'язаним з видобутком корисних копалин, вирубкою та вивезенням лісових насаджень, протиправним захопленням територій прибережних смуг узбережжя Чорного та Азовського морів.
У 2016 році на 25% зменшено кількість неповнолітніх, які перебувають під вартою у Херсонському СІЗО. На третину зменшилась і кількість кримінальних правопорушень, скоєних неповнолітніми. У тому числі на 26% тяжких та особливо тяжких злочинів. Аліна Олефір, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Знову у дії. Після дворічної перерви поновив свою діяльність Херсонський обласний осередок Всеукраїнської асоціації магістрів державного управління. Організація об'єднує енергійних держслужбовців з науковим ступенем магістра. На першому зібранні побували і ми. Асоціація магістрів державного управління – громадська організація, яка була створена ще у 1999 року. До цього осередку долучилися люди, які мають вищу освіту та науковий ступінь магістра державного управління. Та найголовніше – ті, хто бажає зробити свій внесок у розвиток української державності. У 2015-му асоціація призупинила роботу, а після тривалої перерви знов поновила свою діяльність. Завдячуючи магістрам державного управління, і більш стрімкіше відбувалися зрушення в системі державного управління, вони ініціювали багато реформ, багато проєктів нових, вони працювали з міжнародними грантами і були, як я сказав, агентами змін, які з інноваційним підходом впроваджували, пробивали цю стіну такої пасивності в системі державного управління, яка нам дісталася з пострадянських часів. На першому зібранні члени асоціації обговорили і прийняли зміни статуту організації і затвердили програму дій на найближчі місяця. Основна мета діяльності, зазначає Галина Збарська, голова Херсонського обласного осередку, захист законних, соціальних, економічних, службових інтересів та вдосконалення системи державної служби. Подальшу свою діяльність, значить, орієнтуємо на ті завдання, які ставить перед нами безпосередньо президент Національної академії. Ну, основне, як було мені сказано, це реалізація концепції державного управління до 2020 року. За свої роки існування Херсонський обласний осередок Асоціації магістрів державної служби запропонував чимало проєктів. Це і програма перепідготовки підвищення кваліфікації держслужбовців, зміни до законодавства про державну службу, започаткував конкурс «Кращий державний службовець». Також члени регіонального осередку були генератором ідей в галузі охорони і збереження природних ресурсів. Оля Швидка, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія». Нова мінімальна зарплата стала приємною звісткою для багатьох бюджетників та справжнім випробуванням для представників малого і середнього бізнесу. І не тільки для них. Які ризики з'явились для місцевих бюджетів – далі у випуску. За словами представників влади, для бюджетної сфери можливі неприємні несподіванки у 2017 році, які пов'язані з новою мінімалкою. Податок на доходи фізичних осіб має збільшитися, а отже можна було б чекати більше надходжень до місцевих бюджетів, тому і розрахунок видатків ведеться по-новому. Та як воно буде насправді? Ми не маємо сумніву там по бюджетним установам, ми не маємо сумніву по підприємствам державної і комунальної форми власності, але що буде з бізнесом, ну, сьогодні спрогнозувати важко. Наскільки він готовий до цих 3200, наскільки він буде їх виплачувати, де і як будуть знаходити різні механізми, щоб від цього ухилитись. Зважаючи на те, що малий та середній бізнес є основними наповнювачами міських бюджетів, влада звертається до підприємців, аби вони контролювали видатки. Це дійсно є стресом для малого і середнього бізнесу, для розвитку підприємництва. Але ж я хочу сказати, що зі свого боку влада буде робити усе можливе для того, щоб не чинити перепони для бізнесу. Підприємці ж зі свого боку кажуть, що нова зарплата поставила їх у надскладні умови. Після підняття заробітної плати, якщо у людини не було можливості платити 3200, то її не платили. Зараз ви хочете заплатити на зарплату 3200, не питання. Питання в тому, що ця людина обійдеться приватному підприємству в 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень і рівно на ці гроші виростуть ціни.
Підприємці залежать від того, як працює міська влада, її виконавчі органи, адже отримання усіляких довідок, дозволів та інших потрібних паперів перетворюється на випробування. Але цього року ситуація може покращитись. Ми ставимо за мету у 2017 році почати розбудову центру надання адміністративних послуг, де в електронному режимі або у онлайн режимі все ж таки підприємці могли не витрачати свій час на отримання тих чи інших консультацій, документів. І ще одна зі змін, що ускладнила життя українським підприємцям – в'їзні мита на автомобілі. Раніше можна було без проблем возити і автомобілі, і транспорт, і спецтехніку, за рахунок чого бізнесмени мали можливість розвиватися і допомагати громаді. Зараз це майже неможливо. Зніміть в'їзні мита, зніміть першу реєстрацію, зробіть все прозоро, так, щоб людина могла купити машину за $1000 у Німеччині, загнати її і заплатити тут вам 100-200 євро. Все. Тоді люди самі почнуть закуповувати автомобілі, пожежні автомобілі, медичні автомобілі. А це все робочі місця. Нова мінімальна зарплата – це серйозний ризик для економіки країни, вважає більшість підприємців Херсонщини. Те ж саме стосується і нового податкового законодавства, через яке багато підприємств просто закриваються. Наталія Тимофієва, Роман Царьов, телеканал «Скіфія». У Херсоні шукають роботу окремо для пенсіонерів. Новацію запровадили після прямого ефіру на телеканалі «Скіфія». Коли глядач поставив запитання директору обласного центру зайнятості, що робити людині на заслуженому відпочинку, яка не хоче сидіти вдома, а прагне працювати. Ходити, вишуковувати вакансії цим людям вже не так легко, тому їм пішли на зустріч, де можна знайти собі застосування на пенсії. Далі у сюжеті. У центрі зайнятості в холі окремо поставили стенд з відповідними вакансіями, які є не тільки у Херсоні, а й по районах області. Вибірку роблять кожні 10 днів. По більшості туди потрапляють пропозиції від роботодавців, які велику зарплату запропонувати не можуть, але їм потрібні спеціалісти. Молодь такі робочі місця цікавить мало, а ось для пенсіонера підробіток зайвим не буде. Тим більше, що дома без діла іноді сидять справжні професіонали своєї справи, яких ще пошукати потрібно. Будь-який людина, який хоче отримати роботу, то це, маючи трудоспособний віку, соответствующий опыт работы. То ли тот человек отработал, если у него есть желание, мы как государство должны представить ему такую возможность. Вот мы сегодня такую работу в области проводим. У нас есть сегодня специальные стенды именно для пенсионеров, кто желает работать. К нам обращаются, мы ведем учет этих людей. На сайті Центру зайнятості створили окремий розділ, де такі вакансії зібрані. Пенсіонер за законодавством не може стати на облік, а тим більше отримувати допомогу по безробіттю. Але всі послуги йому доступні, і вони безкоштовні. У тому числі консультації спеціалістів, юристів та пошук вакансій. Андрій Усов, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія». На просто таки весняному позитиві розпочали морозний місяць лютий у Херсонській школі номер 13. Учні й педагоги захотіли зробити собі свято, бо навіть не сподівалися опинитися серед таких щасливчиків. Що ж за особливий привід знайшли для цього, знають наші кореспонденти. Гостей годиться хлібом сильно зустрічати, привітним гожим словом віншувати. Прийміть же хліб, намальований чорнушникові, ми раді вас вітати в нашій школі. Розділити радість колектив запросив гостей. Разом з директоркою закладу вони й розрізали символічну стрічку на дверях новенького комп'ютерного класу. Одного із майже 7 сотень, що надійшли в область у рамках домовленостей між урядами України та Китаю. Це великий подарунок нашій школі від обласної державної адміністрації, обласного управління освіти. Комп'ютери сучасні, мають великі можливості, обладнані і додатковими засобами навчання, як то наушники, мікрофони. Вчитель може, використовуючи ці прилади, спілкуватися з одним конкретним учнем, не завантажуючи всіх інших тими проблемами, які виникли у них удвох.
Нове обладнання дозволить дотримуватись сучасних стандартів освіти. Тепер у старшої і початкової шкіл окремі комп'ютерні класи. Приміщення для нового відшукали давно, як і вирішили проблему з кадрами. У нас є два кваліфікованих вчителя інформатики, які можуть паралельно вести уроки як для старшої, так і для початкової школи. З 1 по 4 класи тут навчається сотня дітей. Загалом у школі 260 учнів. Тепер їм не треба конкурувати за місце біля комп'ютера, тож подобається навіть їх зовнішній вигляд. Дуже красиві, нові, класні. Більш стримані, але так само не приховують свого задоволення від можливостей новеньких машин педагоги. На нових комп'ютерах з'явилось нове модернізоване ліцензійне забезпечення. На цих комп'ютерах є Windows 10, яке дає дітям змогу працювати сучасними технологіями. Дає також можливість працювати за допомогою програм, які безпосередньо пов'язані з іншими предметами, такі як українська мова, геометрія і курс математики від 5 до 11 класу. Також є основи веб-дизайну. Це безпосередньо осучаснило процес нашого навчання і замінило традиційні методи на більш сучасні. Почавши вивчати інформатику лише у 4 класі, у 7 Ірина оцінює свій рівень оволодіння комп'ютером як досить високий і вже добре знає, який він помічник у навчанні. А ти часто користуєшся? Да, в мене вдома також є комп'ютер. Угу. Користуюсь для домашніх завдань та для якихось конспектів. Угу. А який предмет найчастіше ти з допомогою комп'ютера? Біологія. Да, і інформатика. Та якби серйозно вони не розмірковували на ту чи іншу тему, діти залишаються дітьми, і найбільше їм подобається грати. Педагоги наповну експлуатують цю пристрасть. Коли вони бачать результат своєї діяльності, коли вони бачать на моніторах у виді також ігри, це новий сучасний метод, і коли дійсно вони бачать цей результат, то їм дуже цікаво, навіть в 11-10 класі. Новосели приживуться у цьому домі, і хоча за ними прискіпливо доглядатимуть, відпочивати не дадуть. Наталя Верлата, Володимир Чепіного, телеканал «Скіфія». Одразу 4 виставки підготували для херсонців працівники художнього музею імені Олексія Шовкуненка. Всі роботи з колекції музею, яка налічує близько 13 тисяч експонатів, є твори, що представлені вперше, репортаж Світлани Піцан. Усі експозиції підготовлені з колекцією музею, яка нараховує близько 13 тисяч експонатів. Реалізм кінця 19-го, початку 20-го століття представлений картинами та скульптурами. Всього близько 100 робіт видатних російських та українських передвижників. У другій половині 19-го століття виник новий прогресивний напрям критичного реалізму і відбулось створення добре відомого товариства художніх пересувних виставок. Тоді якраз і зародилась ідея змальовувати життя простих людей, селян, ремісників, уникаючи ідеалізації. Помінялось щось, відмінили крепостне право, але по суті та життя людей вона не змінилась категорично і в одну хвилину. І от об цьому хотілося вже писати, об цьому хотілося говорити. Українське мистецтво того ж періоду представлено 35 картинами з фондів музею. Наприкінці 19 століття у Києві, Харкові та Одесі відкриваються приватні малювальні школи. Їм належить провідна роль у формуванні національного мистецтва. На півдні України відкрилось Товариство південно-російських художників. Його засновниками були Костанді, Скадовський, Кузнєцов, чиї роботи і прикрашають експозицію. В нашій колекції широко представлено мистецтво українських художників, яке можна побачити і на постійній експозиції, і на окремій виставці, яка якраз ілюструє українське мистецтво доби 19-го, початку 20-го століття. Тут ви можете побачити український пейзаж, портрети, створені українськими митцями. Це такі гучні імена, як Кіріак Костанді, Микола Кузнєцов, Костянтин Крижицький, українські живописці, які саме прославили Україну, зробили її впізнаваною, в тому числі на зарубіжних виставках. Чудовим знавцем життя українського села був Микола Пимененко. Недаремно Іван Рєпін називав його «живим зображувачем України». Його твори також представлені зараз у Херсонському художньому музеї. Також тут можна познайомитись із українським іконописом. Серед святих образів – 30 творів 17-20 століття. В них ми бачимо власний стиль, що спирається на художні традиції та народні уявлення. В українських іконах є своєрідне живописне трактування образів.
Две украинские иконы у нас выполнены на холсте и масляными красками. Конечно же, это уже более позднее явление, да, это вот где-то уже начиная с 18 века. Наши иконы вообще 19 века. Они принадлежат народным художникам, народным мастерам, которые, ну, профессионально, скажем, искусству не учились, иконописанию, может быть. Многие из них использовали, может быть, такие вот, скажем, оригинальные образцы, с которых они делали копии вот, на холсте, делали в основном для сельских церквей. И именно этим они уникальны, именно этим они интересны, что в них присутствует такой вот украинский колорит, народный типаж в образах святых просматривается, потому что народный художник писал и придавал этим ликам невольно какие-то черты вот, своего народа. Зараз у художньому музеї проходить і виставка латишської художниці Олександри Латаш. Її творчість представлена кольоровою літографією. В основному це дитячі образи, зворушливі, безпосередні, наповнені світлом. В своїх роботах майстриня зображувала звичайну дітвору. Ці роботи вражають щирістю, теплотою та глибиною проникнення у дитячу психологію. Художниця працювала переважно у графіці, це були ілюстрації до дитячих книжок, вона також працювала в редакціях газет, малювала ескізи до театральних декорацій та все таке інше. І можна сказати, що її роботи дуже тендітні, вони з таким явно вираженим її особистим стилем зроблені. Виставки, що представлені у Херсонському художньому музеї імені Олексія Шовконенка, зацікавлять знавців образотворчого мистецтва і шанувальників, студентів та школярів. Завітайте до музею, оскільки навесні відбудеться повне оновлення експозиції. Світлана Піцан, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія». Це всі новини на сьогодні. Таким побачили цей день мої колеги, таким його і запам'ятаємо. Всім приємного і теплого вечора в родинному колі. Бажаю, побачимось. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці туман, ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі – мінус 2, мінус 7, в день – 2-7 градусів тепла. По Херсону температура повітря вночі – від 3 до 5 градусів морозу, в день – плюс 4, плюс 6.